Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо середньочастотний динамік від компанії Cadence, модель XM644HCI. Динамік розміром 16,5 см, постачається у фірмовій упаковці. Ось так, запакований динамік. Динамік постачається без захисної решітки, доволі важкий, масивний магніт даному динаміку. Номінальна потужність даного динаміка 75 Вт, максимальна потужність 150 Вт. Підключення стандартне через клеми, є вбудований фільтр одразу. Монтажна глибина 54 мм в даному динаміку. Кошик штампований зі сталі, дифузор з пресованого паперу. Чутливість у даному динаміку заявлена 102 дБ, опір має 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.